Назар проживає за адресою вулиця Космонавтів, 20. Хлопець показує халабуду, яку побудував з друзями на поламаній гірці, щоб було де гратися. У сестричка гуляється тут та іще з одною моєю сестричкою. І ми з хлопцями гуляємо за домом. Ну, за дідома ми там 2 роки назад поламали горку. Якісь хлопці поламали. Ну, купили гвозді, в нас був молоток, забивали досточки. Мама хлопчика Марина каже, що самі намагаються відремонтувати майданчик. Ми зібралися, хлопці взяли гроші, хто 5, хто 10, хто 20 гривень. Пішли, купили гвозді, взяли молотки і били собі халабуду. Самі робили? Самі робили за домом халабуду, бо там була горка, і взагалі розламали, і качелю викорчували, то вона десь там в підвалі стоїть, нема кому зробити. У квітні ці будинки створили ОСББ. З 1 липня обрали управителя. Максим Свінціцький каже, кому належать майданчики, не знає. Це, скажімо так, один майданчик, який знаходиться між цими двома будинками. Коли ми забирали будинки в управління, жодних документів нам не було передано з приводу цих дитячих майданчиків. Тому сказати про те, в кого вони знаходяться на балансі, поки що важко і не зовсім доречно. Я знаю тільки про те, що до того співвласниками будинку самостійно здійснювався догляд за цими майданчиками. Це просто десь там підремонтувати, щось покрасити. Чоловік говорить, що спочатку хочуть навести лад в будинках, а вже потім біля них. Є першочергові питання, тому що дуже багато проблем в будинку, а дитячий майданчик ще дійде справа до того, що не займалися питанням функціонування дитячого майданчика, але однозначно потрібно, тому що дітям потрібно десь гратися. Дитячий майданчик на Майдані Польовому 1/1 також небезпечний, каже житомирянка Інна. На гірці теж немає ні ступеньок, ні з чого з'їхати, гвозді. Ігровий майданчик гідропарку в незадовільному стані, каже житомирянка Катерина. Жінка розповідає, що не пам'ятає, коли фарбували гойдалки чи лавки. Такий стан майданчиків, він взагалі незадовільний. Їх потрібно взагалі тут зносити і ставити нові, більші і безпечні. Суспільне надіслало запит в міську раду, щоб з'ясувати, хто обслуговує дитячі ігрові майданчики в гідропарку та на Польовій. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.